хліба і видовищ. Тільки нещодавно припинилися концерти і бійки у Верховній Раді, розбори польотів у Кабміні та війна у ГПУ, як знову скандал. І все це не на Грушевського, а на Хрещатику у Київській міській раді. Служба безпеки затримала столичного депутата-ударівця Віталія Даниленка, екс-заступника космічної команди Черновецького. Його підозрюють у хабарництві. У кабінеті Даниленка знайшли 1 мільйон гривень. І це ще не все. Неправомірну винагороду депутат вимагав від підприємців за невтручання в їх господарську діяльність. У ході проведення слідчих дій у причетних до вчинення злочину осіб вилучено кошти на загальну суму понад 4 мільйони гривень. Після затримання багато хто задався питанням, а хто це Даниленко? Як виявилось, він очолює комітет з питань молоді і спорту КМДА. Але це ще не найцікавіше. З весни столичний політик очолив спецкомісію, яка займалась демонтажем нелегальних газових установок. Саме із цим політолог Олександр Солонтай і пов'язує активність СБУ щодо маловідомого київського чиновника. Ми маємо ситуацію, що людина звинувачена в високопоставленій корупції і можуть бути справді підстави, адже спосіб і якість роботи тимчасової слідчої контрольної комісії міськради по автозаправочних комплексах насправді викликає багато запитань. З іншого боку, виникає запитання сам спосіб, власне, місця, спосіб його арешту і, власне, відсутність будь-яких інших осіб у підозрюваному списку. Даниленка вже пообіцяли жорстоко покарати, виключити з фракції у Київраді. Його політичний патрон, мер столиці Віталій Кличко, гучно заявив, що таким не місце у команді. Кожен, хто візьме хабар, повинен бути притягнутий до відповідальності. Якщо це чиновник КМДА чи депутат Київради, я першим буду вимагати, щоб корупціонер відповідав за законом. Кожен хабарник має бути покараний, незалежно від прізвища, посади чи соціального статусу. І суспільство повинно про це знати. Проте викликає запитання те, що напередодні місцевих виборів силовики завдали удару саме по удару. Невже на команду Кличка почалось політичне полювання? Політтехнологи у цьому сумніваються, адже політична сила Порошенка досягла згоди з ударівцями. Вони вкотре вирішили йти разом. Цього разу на місцеві вибори. Навіть місця розподілили. У пропорції 30% на 70% на користь пропрезидентської партії. То може справа Даниленка може стати додатковим плюсом для діючого мера столиці? Якщо вони ведуть про те, що Віталій Даниленко є частинкою великого ланцюжка, то його справі не позаздриш, бо це означає, що його можуть зробити таким собі цапом відбувайлом, який буде потерпати весь час виборів в тюрмі, як приклад того, що все-таки є боротьба з високопоставленою корупцією. У тому ж випадку, якщо виявиться, що це є розборки всередині влади різних груп впливу за автозаправочні комплекси, то Віталій може вийти на свободу за свідчення, які він знає в цій справі. Тобто одностайної думки, що ж саме криється за затриманням Даниленка, у політологів усе ж немає. Яким саме був мотив у цій справі, побачимо уже незабаром. У першу чергу через діяльність силовиків. Чи продовжать вони полювання на столичних очільників? І під яким соусом це буде робитись? Для піару напередодні виборів або все-таки розчищатимуть газове поле для інших? Аня Магда, Олексій Горбенко, телеканал «Бізнес».